Олексію Комарцову 81 рік. Інвалід першої групи. З 1975 року живе у Полтаві, в багатоповерхівці на вулиці Європейській 54. Під час Другої світової війни йому було 6 років. Тоді він мешкав у Чутівському районі. Пам'ятаю німців. Я пам'ятаю, як вони в тих зелених чи формах з автоматами ходили. То я пам'ятаю. Це вам тоді ви ще були дитиною? Десь 6-7 років було, десь около того. Бо гуляв, я пам'ятаю, як вони, дом у нас був там, і він розвалений був, а я зайшов туди, вони у касках. Оце ще, по-моєму, зелена форма, з автоматами в руках. Ну, вони подивились на що дитина. Це я пам'ятаю, як сьогодні. Олексій Васильович минулого року поховав дружину та єдину доньку. Живу один, бабушку 2 грудня похоронив. Зараз живу один. Чоловік живе у двокімнатній квартирі загальною площею 46 квадратних метрів. Розповідає, субсидію користується не перший рік, бо з неї було б складно. 2000 получається, пенсія. Представте, за квартиру, а потім вже і поїсти щось. Та і ще й ліки зараз такі ціни. Та й ліки. Оце ви, мабуть, з магазину йдете, так? На базарі картошки. Скільки заплатили? По 7 гривень, саме дешевше шукав. 4 кілограми взяв. Важкувато. Таких, як Олексій Комарцов, користується субсидією на Полтавщині понад 300 тисяч сімей. І з кожним роком їх кількість зростає. Розповідає заступник директора Департаменту праці та соціального захисту населення Полтавської обласної державної адміністрації Світлана Матуйза. З урахуванням зазначених змін органами соціального захисту населення протягом травня-червня будуть перераховані розміри призначених житлових субсидій, тобто проведено перепризначення житлових субсидій на наступний 12-місячний термін тим сім'ям, які вже отримували субсидію відповідно в неопалювальний та в опалювальний періоди. Відтепер не отримуватимуть державну допомогу ті, у кого є двомісячна заборгованість по оплаті за житлово-комунальні послуги. Проте, якщо протягом 2 місяців сплатили заборгованість або відмовилися про її реструктуризацію, та субсидію призначають з дати закінчення дії попередньої. А субсидію на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива будуть призначати, виходячи з розміру доходу за попередній календарний рік. Костянтин Ехновський, Олексій Гнипа, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.